За результатом цих змагань відбувся відбір на участь у дитячо-юнацькій спортивній лізі України з гандболу, розповідає директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків. Рівень змагань досить високий, і це якби являється відбором для збірних команд міста Хмельницького для участі у змаганнях всеукраїнського рівня. Команда відбирається одна, збірна міста Хмельницького формується з найкращих гравців, які потраплять в цю команду. І в подальшому вони будуть виступати, захищати честь іменно міста Хмельницького. Багато призерів змагання вихованцями дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 ділиться Василь Янків. Гімназія номер 2, перше місце, НВО 28 і ЗОЖ 22. Це школи, які є базовими, які багато вихованців займаються саме на відділенні гандболу ДСШ номер 1. На міській спартакіаді з гандболу команда школи номер 22 взяла участь вперше. Гравець цієї команди Іван Чорноус каже, третє місце здобути було важко. Нам приємно було пограти та з іншими командами, з більш сильнішими, показати, подивитися на свій рівень гри. Нагороду найперспективнішого гравця здобув наймолодший учасник команди школи номер 14 Микита Віт. Хлопець переконує, старатиметься ще краще. На жаль, ми не зайняли призові місця, але ми теж отримали своїх кращих гравців. Ми вже зрозуміли, що на слідуючий раз будемо вже легше, сильніше грати, старатися виграти. Я отримав найкращого гравця за ЗОШ номер 14. До всеукраїнських змагань з гандболу підготовку вже розпочали. Ділиться капітан команди гімназія номер 2 Назар Гангола. У нас до скорого змагання, всеукраїнські змагання з гандболу. Ми зібрали вже команду з області і підготовлюємося до всеукраїнських змагань. Треба старатися і пробувати щось новеньке, щось таке, що вже проходили, але важливо вчити щось нове. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.